Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ, з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання під номером 2. Порівнюємо число і математичний вираз. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Порівняй числа в першому рядку стовпчика. Здогадайся, як отримана нерівність допоможе порівняти вирази число в другому рядку стовпчика. Давай поближче подивимось. І так, ось у нас стовпчики. Перший рядок стовпчика, другий, перший, другий, перший, другий. І треба розставити знаки більше, менше. 8 і 3. Так, 8 більше, ніж 3, чи менше. Одразу уявляємо собі гроші або цукерки. Саме найкраще. 8 цукерок – це більше, ніж 3. Ну, звичайно, 8 більше, ніж 3. Далі, 6 додати 2. Це мені нагадує склад якогось числа. Якого саме? Ну, звичайно, що 8. 6 додати 2 – це буде 8. І так, тепер ми вже не думаємо, якщо ми знаємо, що 8 більше, ніж 3, то 6 додати 2 автоматично буде більше 3. Чому? Тому що це також 8. Так, не двійку ми порівнюємо з трійкою, ні, а весь вираз, який стоїть у нас перед знаком. Увесь вираз більше, ніж 3, не просто двійчка, не плутайте. Ми не можемо просто так взяти двійку і відкріпити, бачите, тому що вона з'єднана у нас дією. Тому ми порівнюємо увесь вираз. А весь вираз – це 8. Звичайно, що 8 більше, ніж 3. Далі дивимося. 6 більше чи менше 7? Що більше – 6 цукерок чи 7? Ну, звичайно, ще 7. Маю надію, що всі це вже знають. Тобто 6 буде менше, ніж 7. Далі дивимося. 9 відняти 3. 9 відняти 3 – це 6. Так, ось цей вираз. І знову порівнюємо з 7. Якщо це 6, а 6 у нас менше, ніж 7, значить і 9 відняти 3 буде менше, ніж 7. Просто логічно це. Зрозуміло це чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи просто це зрозуміло, чи ні. Чи вам не зрозуміло, чи це не просто зрозуміти. Так, 4 і 9. 4 гривні та 9 гривень. 4 більше чи менше? Ну, звичайно, менше. 4 менше, ніж 9. Так, і тут 9 розклали на 10 відняти 1. Але ж загалом це 9 залишилось. 10 відняти 1 – це 9. 9. А у нас 4 менше, ніж 9. Значить, 4 буде менше, ніж 10 відняти 1. Ось і все на цьому завдання вирішено. Якщо сподобалось відео, не забувай ставити лайки, підписуйся на канал, хто ще не підписан. А якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. А я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.